звернення по захисту традиційних сімейних цінностей. Дане звернення вже підтримало близько 200 місцевих рад по всій Україні. Ми ініціювали це звернення, щоб воно було сигналом, що Україна за традиційні сімейні цінності. Адже ми бачимо, як зараз ситуація в Європі і в західних країнах. Розумієте, поняття гендеру люди плутають, вони думають, що це рівність між чоловіком і жінками, але насправді це не так. Які пункти основні? Основні – це заборона пропаганди гомосексуалізму, вилучення таку гендерну ідеологію в тій суті, яка вона себе зараз несе. Вони представили своє звернення. Де йшлося, я сьогодні зачитувала, заборонити статеве виховання. Ну, я перепрошую, статеве виховання є частиною морального виховання молоді. Та навіть треба поглибити його і збільшити кількість годин на статеве виховання. Щоб ми не мали сьогодні прикладів, коли ми знаходимо новонароджених дітей мертвими, коли ми говоримо, що дівчата в 11-12 років народжують дітей, а самі не готові до сімейного життя. Це перше. Друге. Сьогодні у зверненні партії «Свободи» йшлося про скасування гендерної ідентичності. Я перепрошую. Це науковий термін, який не має до сексуальної дезорієнтації жодного відношення.